Космолот, готуймо перемогу. Це я вже вам натякаю на секретні дані США, які були злиті в мережу. Але перед тим хочу вам показати, як на Zombie TV вже відкрито визнають величезні втрати окупантів в Україні. І дуже дивуються, як це так. Действительно, мы отнеслись к этим материалам излишне легкомысленно, и почему это произошло? Во-первых, действительно, те данные о потерях, которые были продемонстрированы на документах, действительно оказались, скорее всего, прифотошопленными. Я нашел первоначальную версию этих материалов, и там, в общем, российские потери обозначались как в несколько раз больше, чем украинские, что, наверное, больше похоже на правду. По крайней мере, признаков фотошопа чего, там нету. Чего? Российские потери больше? Я такого даже на правду. Хочу вам просто зауважити на рівень дискусії. Чого, чого? Там якийсь смішок десь лунає. Я думаю, що цим людям взагалі не варто казати, що планета кругла, чи 2 плюс 2 – 4, чи казати про те, що спеціальна воєнна операція, так звана, допомогла Росії зблизитися з НАТО аж на 1300 кілометрів спільного кордону. У них теж будуть оці нервові смішки і питання «що? Що? Як так?». Ну, виходить отак от, друзі. Повертаючись до нашої основної теми з приводу злитих документів, вона досить серйозна. І довкола цієї теми вже багато різних думок. Ми з вами будемо розбиратися, де ж істина, а де маніпуляція. Оскільки це дуже критично важливо і впливає і на безпеку США, в тому числі, про це теж уже казали в самому США. Ну і от, наприклад, як це впливає на нас. Представник Білого Дому Кірбі казав, що витік секретних документів США не вплине на плани щодо подальшої допомоги Україні. А ми пам'ятаємо саме про те, як казали, що вже почали якісь у нас плани контрнаступу мінятися. При тому, що про ці плани там знає 2-3 людини, але вже знаю точно, що їх почали змінювати. Досить цікаво так виходить. Також у CNN сказали, що Україна змінила плани через витік даних. Данілов поставив це під сумнів. Ну, насправді, це під сумнів можна дуже сміливо ставити, оскільки є декілька низка факторів, які просто ну, не дають можливості давати от такі заяви про те, що плани якось змінили. Щоб давати такі заяви, потрібно знати план. І щоб говорити про те, що він змінюється, потрібно знати основи цього плану, основні вектори, як це буде відбуватись. Тому багато різних моментів, пов'язані з цією темою, ми їх будемо з вами зараз розтлумачувати. Політолог і соціолог з Німеччини Ігор Ейдман долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаю вас. Здравствуйте. Добрий день. Я уже со зрителями начал говорить по теме слитых документов Соединенных Штатов Америки. С вами хотелось бы начать дискуссию с точки зрения правдивости этих данных. Давайте вот проанализируем, насколько они правдивы, а потом будем раскрывать тему более глубже. То есть это ко мне вопрос, да? Но я, конечно, могу вам сказать сразу, что я не, здесь совершенно не обладаю какой-то инсайдерской информацией, которая бы мне позволила анализировать эти данные и говорить, что здесь, значит, правда, что, значит, здесь фальсификация, ложь или так далее. Дело в том, что вариантов происхождения этих документов может быть множество. И это может быть как реальный слив, да, из каких-то, там, не знаю, из секретных служб, из генштаба, там, неважно, из каких-то государственных органов американских. Также это может быть абсолютно имитированный слив для того, чтобы ввести противника в заблуждение. Это может быть какой-то промежуточный вариант, что там есть как бы реальные документы, но они обработаны таким образом, чтобы, значит, противник сделал из них неправильные выводы. То есть это игры спецслужб, которые, в общем-то, разобраться практически невозможно. И я думаю, что истина может быть известна только постфактум, через многие годы, там какие-нибудь историки, исследователи, специалисты по, значит, военным, по военным технологиям, по технологиям информационной войны, они могут сделать какие-то более-менее достоверные выводы, опираясь на к тому времени уже рассекреченные документы, как американские, так и другие страны.